та буде такий закрита група чи відкрита, вірніше, група для оперативності в інформуванні і звернення громадян. Тобто не тільки поліцейський зможе щось сфотографувати, щось написати, а будь-який громадянин, який входить в цю групу, може буде сфотографувати особу, по-перше, яка йому, ну, він в чомусь запідозрив. Транспортний засіб, який йому не нравиться, він тут живе, наприклад, 20 років, він його ніколи не бачив, той автомобіль. І на запитання, ну, будемо казати, як в селах, добрий день, а тобі не відповідають. Значить, це, будемо казати, розцінюється як чужинець, який може приїхати до села, ну, або до населеного пункту з якимось незрозумілими намірами. І в подальшому, який перевіриться нашим дільничним інспектором поліції.